Я вітаю всіх, хто дивиться нас на телеканалі «Вітер». Я дякую, що ви разом з нами спостерігаєте за тим, як живе Кіровоградщина. І не тільки спостерігаєте, а ще й берете активну участь у тому, аби наблизити перемогу. І ми намагаємося кликати в нашу студію людей, які так чи інакше роблять це разом з нами, разом з вами і разом з усією Україною. Сьогодні будемо розмовляти із Євгеном Соболем. Доброго дня, Євген Юрійович. Доброго дня. Я дякую за можливість розмовляти. З глядачам я маю сказати, що Євгеній Соболь – це ректор Центрально-Українського державного педагогічного університету. Я нагадаю, що весна на вулиці, і зараз будемо говорити про те, що діти мають здавати, здійснити зріз знань. Цього року це не зовнішнє незалежне оцінювання, це, так, зараз дайте нагадаю, як воно називається цього року, це єдиний мультипредметний тест. От як це буде цього року. І згідно нього вже будуть вступати потім на навчання до закладів вищої освіти. До того ж, поговоримо про загалом діяльність педуніверситету, чи готовий він чекати абітурієнтів і що, як буде. Отже, Євген Юрійович, я знаю, що педуніверситет організував можливість підготовки до мультипредметного тесту. Це вперше в Україні він відбувається. Він вмістить в себе комплексно різні дисципліни і відтак треба зорієнтуватися. Ви зорієнтувалися першими, я так розумію, тепер навчаєте інших. Так, ми запровадили в університеті безкоштовні підготовчі курси до національного мультипредметного тесту. Залучили біля 25 викладачів, які дали свою згоду працювати, готувати і спеціалізуються на високому рівні саме по зазначеним предметам. І вже до підготовки долучилися біля 200 абітурієнтів з різних регіонів нашої держави, які успішно готуються щодня. Є чітко розроблений графік, це відбувається онлайн. І ми готуємо з української мови, математики, історії України, де актуалізуємо і розбираємо всі відповідні питання, які зосереджені в цьому тесті, і при успішній співпраці ми гарантуємо позитивну здачу зазначеного тесту і зелене світло по прийняттю в нашому університеті абітурієнтів. Пане Євгене, я правильно розумію, що це не комерційний проєкт? Тобто це безкоштовно для тих, хто слухає цей курс? Це соціальний проєкт, і у нас поряд з цим проєктом ряд соціальних спрямувань і для студентів-переселенців, які можуть долучитися до наших курсів і отримувати безкоштовне знання з відповідними підтверджуючими документами. Тобто ми на сьогоднішній день спільними рішеннями проводимо такі дії, щоб підтримати наших абітурієнтів, батьків в цей нелегкий час і дати можливість кожному отримати професію і спеціальність, хто по відповідному напрямку бажає на вступ. При цьому викладачі продовжують здійснювати свою основну діяльність і викладати пари онлайн. Як згодився колектив? Ну, навантаження більше, а без оплати? Зрозуміло, навантаження більше, але у нас кваліфікований, досвідчений науково-педагогічний колектив, який з розумінням ставиться до цього. І поряд з цим дали свою згоду і працювати, і підтримувати, і бачать, що це майбутнє. Від того, як ми сьогодні підготуємо абітурієнтів до успішної здачі, буде залежати наш набір в університет, подальше функціонування університету, бо без студента немає університету. Не кажуть, що треба додаткова плата за цю роботу? Ми будемо заохочувати задіяних, підтримувати з часом, але сьогоднішні реалії, на жаль, вимагають десь працювати на перспективу, на майбутнє. Угу. Я навіть знаю, що університет перерахував одноденний заробіток Збройним силам України.
Як народилася ця думка? Бо разом з тим, я знаю, що скорочені зараз усі видатки, що стосуються заробітної плати в тому числі. Одноголосно, фактично, весь колектив підтримав зазначену ідею. І біля 317 тисяч ми перерахували на офіційний рахунок Збройних сил України. І поряд з цим ми долучаємося по різним напрямам. Це і перекладацькі послуги, це і шиття одягу, це і поселення переселенців, це і працюють їдальні. Тобто на кожному участку, окрім основної функції надання якісної освіти і патріотичного виховання нашої молоді, ми ще долучаємося до відповідних волонтерських ініціатив і підтримуємо наші Збройні Сили України та правоохоронні органи в цілому. Як ви відчуваєте, цього року пройде вступна кампанія? Тобто, чи є інтерес випускників шкіл до можливості вступати? Адже хтось виїхав кудись. Ну, словом, такий складний час і зорієнтуватися важко. Хтось дивиться на заклади вищої освіти за кордоном одразу. Я думаю, що ми цілий рік активно працював колектив і докладав всі зусилля, щоб вступна кампанія була успішною. Ми зробили ряд кроків. Наприклад, перший – це суттєво знизили вартість навчання для батьків і абітурієнтів, що дасть можливість активно, так би мовити, обрати ту чи іншу спеціальність. Ми запровадили безкоштовну підготовку, ми ввели широкий спектр нових спеціальностей, які затребувані на ринку праці і які є новими для нашого регіону, по яким ми вже готові приймати наших абітурієнтів. Ми вже запустили щоденне чергування приймальної комісії, гарячу лінію для спілкування з абітурієнтами, їхніми батьками. І щоденно ми проводимо такі дні відкритих дверей для різних категорій, починаючи від випускників шкіл, закінчуючи випускниками коледжів, ліцеїв і тому подібне, де ми налаштовуємося на співпрацю. І останнє, що ключове, ми будемо розширювати цей напрямок, це співпраця, підписання договорів з нашими партнерами, друзями, коледжами, які готові на своїх площадках співпрацювати, навчати і отримувати диплом університету. Це ми започаткували в Олександрії і далі будемо розширювати цю мережу, яка дасть теж відповідні плоди по набору і спільну перспективу для нас і для наших коледжів. Освічена молодь потрібна. Ну, якби зараз ми бачимо різницю між, не знаю, там, ну, я не знаю, чи можна так говорити, але тим не менш, між солдатом агресора країни і нашим. Наші хлопці освічені, фізично розвинені, орієнтуються в культурі, в музиці, в співі і так далі. І, мабуть, тому сильніші, я так думаю. Але після перемоги Україні треба буде багато освічених людей, аби відбудуватися і жити далі. Євген Юрійович, я знаю, що видатки скорочені. Ну, якби сьогодні такий час, всюди це відбувається. Але при цьому є проекти, які ви продовжуєте, ну, скажімо так, проекти розвитку. Актова зала. Ви хочете її оновити. При цьому немає фінансування, скажімо, на якісь доплати премії колективу. Як корелюється ця історія? Дякую. Ну, актова зала – це взагалі така пам'ятка архітектури історична. От ми накануні переглядали історію формування актової зали. От в 1900-му році виникла необхідність будівництва зазначеного приміщення для потреби жіночої гімназії. І в 1904 році була побудована це приміщення і актова зала, де проводили різні бали, благодійні вечори. І
І на сьогоднішній день вдалося колективу зберегти цю пам'ятку, ізюмінку культурну, спадщину, яка, на жаль, певним чином вже втратила свої ті чи інші можливості. І сьогодні потрібно оновити, потрібно осучаснити її. Вже проведено ряд зустрічей з місцевою владою, де є підтримка на її осучаснення. Є певні меценати, які до війни залучили відповідні кошти, і ми придбали до військових дій певне устаткування, яке дає нам можливість осучаснити поки що сцену. Але ми будемо продовжувати. І зараз ми проводимо зазначені роботи, щоб довести це до завершення, і готуємося, дай Бог, провести останні дзвоники в нашому науковому ліцеї, вручення дипломів в нашій ректовій залі, яка вже буде хоча б на ізюмінку оновлена і готова для таких позитивних моментів в нашому житті. Можливо, не знаю, і для перемоги, коли вона буде, теж якийсь захід організуєте, і це буде дуже символічно, що актова зала буде зустрічати нова актова зала, нову Україну. Євгеній Юрійович, я знаю, що багато навчальних закладів мусять евакуюватись зараз з тих регіонів, де неможливо продовжувати працювати, їх фізично просто вже не існує. І вони обирають, деякі з них обирають Кіровоградщину як те місце, де вони продовжать функціонувати. Чи є якісь домовленості, перемовини з Центральним українським державним педагогічним університетом щодо того, аби ви стали базою, платформою або, ну, за опорним пунктом для таких навчальних закладів? Хочу зазначити, що з моменту військових дій університет прийняв в своїх гуртожитках більше 6 тисяч переселенців. На сьогоднішній день перебуває в наших гуртожитках більше 200 осіб. І ми на сьогоднішній день відкриті до співпраці, прийняття закладів вищої освіти. На сьогодні ми розміщуємо в наших гуртожитках викладачів, курсантів і студентів Донецького юридичного інституту, дружнього для нас, який звернувся. Вже є перші десятки викладачів, які ми розмістили. Ми навіть звільняємо деякі поверхи, вкладаємо кошти для їх більш такого осучаснення, облаштування для потреб переселенців. І приймаємо їх у нас. Тому, як можемо, допомагаємо університетській спільноті. Ми розуміємо, в яких вони зараз знаходяться умовах, і всіляко готові до співпраці, допомоги, підтримки, де є у нас які можливості, які ресурси. Я вам дякую за розмову сьогодні і за вашу роботу загалом. Сподіваюся, що уже скоро все стане на свої місця, а можливо навіть, якщо ну, як відродиться, стане ще кращим. І я сподіваюся, що молоді буде достатньо в університеті, тому що освічена молодь – це наше успішне завтра. Спасибі вам, а глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися із ректором Центрально-Українського державного педагогічного університету, говорили про вступну кампанію і не тільки цього року, і, можливо, цей ефір стане корисним тим, хто збирається все-таки здобувати освіту.